Toyota Land Cruiser 200 після реставрації постелі коленвала. У даному випадку був лопнутий коленвал і одну шийку згризло. Сюди вставлявся вкладиш вставка. Тобто ми бачимо, що вал крутиться легенько. Зараз знімаємо вал і покажу, що внутрі. Стоїть блоковий вкладиш вставка. Шифтується на одному шифту. І вкладиш вставка в блокові, вона плаваюча. Тобто вона не закріплена шифтами, що зліва, що справа. Тут один шифт, щоб вставка плавала. А в бойлі вставка прикріплена 4 шифтами. Коли поставили вкладиш вставки, затягнули постіль блока і розташили все за одну установку. Тобто у нас вся постіль була в нормі, у нас був лопнутий коленвал і вигризло тільки одну шийку. Вигризло її на 1,5 мм. В даному випадку тут ставився один бочонок, другий бочонок у них бурштанга. І розташувалась одна шийка. Розташувалась, коли всі бугеля були зажаті, щоб блок отримав максимальну деформацію. Далі сюди можна ставити нові стандартні вкладиші і автомобіль їздить заводським. І автомобіль відреставрірований заводськими параметрами. В даному випадку далі ми збираємо блок, віддаємо клієнту. Всім дякую за увагу.